Климко, розділ перший. Климко прокинувся від холодної роси, що впало йому на босі ноги, видно, кидався в вісні, і побачив над собою скам'яніло бускове небо, яким воно буває лише восени на сході сонця, без воріння, без легких спозолотої хмарок по обрію, без усміхненої радості пробудження. Климко підібгав ноги під поли діжурчини, щоб зогрілися, і, онімілою тремтячою рукою дужче розгорнув солому напроти очей. Він спав під скиртою. Сонце, мабуть, тільки що зійшло, бо від скирти через тік іще далі на стернях лежала довга тінь у сизі росі. Солодко пахло втоптаним у землю. Набубнявілим житом, що вже вкинулося в ключечки та сухими мишачими гніздами. Звечора миші лоскотали Климка, гасаючи йому по руках і ногах, пищали раденько, що є їм розвага, і Климко прогоняв їх усяк, сукав ногами, кишкав на них сердито, аж доки і заснув. Уночі йому снилася велика зграя жовтих воронів із жовтими горобцями впереміж. А то була не зграя і не химера північна, то був вихор з великого, клиневого та дрібного вишневого листя, що знявся над висілком, коли климко вийшов у степ за станцією і востаннє оглянувся назад. Та листяна зграя стовпом стала під небеся вище і вище, а там здрібніла, розсипалася і зникла геть з очей. Де те листя потім сіло? Чи, може, воно ще й досі кружляє? Климко звівся на лікоть, щоб краще було видно шлях, яким йому йти далі, і його затрусило так, що аж зуби зацокотіли від терпкого, застояного холоду в усьому тілі. Нічого подумав, пробіжуся згори, зогріюся. У степу було тихо, блищали від сонця стерні і ковила, понад шляхом сріблилася важка, обвішана разочками розсипавотина. У долині між телеграфними стовпами і некрутими пагорбами мріли рожеві, мов спалахи багать кридяні гори. Десь там біля тих гір, чув від людей Климко, було велике місто Слов'янськ, а поміж горами просто на землі лежала брила месіль. Бери скільки здужаєш. І ще чував Климко, що за склянку солі можна виміняти всякого добра. Мисочку чи дві кукурудзи відерце картоплі чи хліба справжнього. Климко йшов босий у куцих штанчатах, старій матросі, що була колись голубою, а тепер стала сіра, та ще в дядьковій кириловій діжурці. Тій діжурці, як казав дядько, було сто літ. І не рвалася вона лише тому, що зашкарубла від давньої мазути. Не брали її ні дощ, ні сніг, ні сонце, пахла діжурка паровозом. Уночі вона нахолоняла, а вдень аж димувала на сонці, пахла ще дужче і пекла плечі та спином. Климко жив удвох з дядьком Кирилом, відколи осиротів. жили вони в залізничному бараці, при самісіньких коліях. І коли мимо гуркотів важкий ешалон, барак теж ніби зривався з місця, двигтіли стіни, дрижала підлога, брещали шиби у вікнах, а барак мчав і мчав. Потім, коли ешалон даленів, гуркочучи тихіше і тихіше, барак знову зупинявся і стояв, як і раніш, і під вікнами в нього знову звірінчали горобці. Дядько Кирило був машиністом великого паровоза Феде і ходив на роботу коли як: то вранці, то вдень, то посеред ночі, коли Климко вже спав. Повертався він завжди несподівано і з залізною скринькою в руці, змореною очима і усміхнений до климка. Як тут мій помощничок не боявся сам уночі? питався, бувало, знімаючи шкіряного картуза з білими молоточками, від якого на лобі лишався червоний тугий пружок, що ніколи не встигав зійти до чергової зміни. Потім дядько вмивався над великою мідною мискою, довго з рускотом, у пальцях, тручу руку об руку, хоч і сам він і климко знали, що руки все одно не одмиються. Ось побільшає шклиме і гайда до нас на паровоз, казав дядько, вивчимо тебе на помічника машиніста і заживемо разом на роботу, разом з роботи, а так не бачу, коли ти в мене й ростеш. Умившись, дядько надівав чисту сорочку і сідав до столу. А давай лишень свої граматики, подивимося, що там у тебе з науками. Це була найбільша радість Климкова покласти перед дядьком чепурно списані зошити, а самому заходитись поратися, винести миску з дьогтяною водою, витерти підлогу, де набризкано, і тихо покрадьки, щоб дядько не обернувся насипати йому юшки, якої саме наварив, гарячої та запашною. Про зошити він ніколи не боявся, бо тільки з письма інколи мав посередньо. О, дивувався дядько, розгинаючись над столом. А це що? Треба було написати холодно, а в тебе хо холодно. Климко на те знічено відказував. То в мене дядь після великої перерви руки дуже померзли, от воно хохокнуло. Дядько вдоволений, що знайшов помилку, Відкладав зошити і брався до юшки, Ай, добра ж хвалив, ледь відсьорбнувши з ложки, у такою не всяка і кухарка зварить. Візьмі, що там у скринці, гостинець. Климко знав, що дядько неодмінно скаже ці слова, проте завжди хвилювався. А що, як ні? Що як забуде? Увечері дядько Кирило, чистий, виголений і ясний знову йшов на станцію зі своєю скринькою в руці, і Климко проводжав його аж до паровоза. Феде стояв на запасній колії, ще гарячий від недавнього рейсу. З труби ледь-ледь курів дим. Тихо сапала пара з патрубків і огортала зморені колеса. Феде спочивав, сяючи масними чорними боками і начищеною міддю. Біля нього і взимку було тепло. Ти ж там хазяйну й климе, а вночі спи і не бійся, казав дядько, уночі воно все так, як і вдень, тільки й того, що поночі. І коли Климко біг потім назад до барака, дядько всміхався йому вже з паровозної будки і махав рукою отако самими пальцями. У досвіта на станцію приїхала дрезина Рейковоз і привезла дядька Кирила, його помічника старого Кіндратовича, що їздив іще на царських паровозах, і кочегара Славка гармоніста. Дрезину оточили з усіх боків чергові обходчики. Змащики, стрілочники, і Климко ніяк не міг пробитися крізь той натовп. Він побачив тільки, що всі познімали картузи і похилили голови. І закричав, і застукав кулачками в погорблені спини Пустіть мене! Його впізнали і розступилися. Климко побачив лише сиву дядькову чоприну з-під брезенту. Учепився за борт кузова, щоб злізти нагору, але хтось придержав його за плечі і сказав Зараз, синок, зараз подивишся зблизька, знімемо і подивишся. Пряме влучення квапливо розказував хтось У тендер їх вугіллям побило. Дядька ховали надвечір при відчинених навсіж дверях барака. На дворі було вітряно, по коридору шароділо перше осіннє листя з пристанційного скверу і забивалося в тихі кутки. Виходили мовчазні зморені залізничники в промащених мазутою робах, знімали картузи, прощалися пошепки з дядьком і знову йшли на роботу, зітхали і потихеньку схлипували жінки, які зійшлися з усього барака. І тільки одна серед них, тітка Мотя, з висілка плакала вголос і припадала щокою. До чорних їх так і не відмили дядькових рук, складених на грудях. Вона частенько приносила дядькові чисті випросовані сорочки, що пахли простим чорним милом. Після похорону тітка Мотя довела климка до барака, заплакала біля порога і сказала: Може, б ти до мене перейшов? Куди ж тобі тепер діватися? Хто тепер тебе догляне? Климко похитав головою і пішов у барак, доглядати за собою, зварити, їсти, прибрати в хаті, випрати одежину. Він умів і сам, давно вже вмів.